Віра Фісун навчається у 9 класі. В їдальні зазвичай обідає. На обід витрачає 20 гривень. Говорить, нова система харчування подобається. Мені подобається нова система харчування, тим, що можна як і самим собі накладувати їжу, так і вибирати щось. У нас дуже великий асортимент. Мені дуже подобаються нові сирники з сметаною. Сирники стоять 8 гривень, сік у стакані стоїть 5 гривень. Я це купляю і також можу ще купити якусь булочку, косичку або плюшку. Меню розробляли близько місяця, проводили опитування серед дітей та батьків. Шеф-кухарка Наталя Кармалова розповідає, які побажання виконали і що внесли в перелік. Ми зараз готуємо все. І овочі припущені завдяки духовці, що нам поставили. Картоплю робимо і варену, і картопляне пюре. Ну, різноманітно. І рис з овочами, і капуста тушкована, і рагу овочеве. Ось зараз осінь, і все йде ближче до овочів. Від сьогоднішнього дня вінегрет дозволили салати овочеві почали готувати. Сирники робимо і запіканки робимо. Ну, намагаємось різноманітнити меню. Ось яблучка печені, соки, компот, чай у нас гарячий є, кавовий напій. Нагрівається 3 поверхні у нас, і виходить, що цілий день у нас гаряча їжа. 15-річна Златослава Осипова обідає у їдальні. Також купує перекус. Розповідає про зміни в меню. У нас змінилося меню харчування, додалися дуже багато салатів, олів'є, воно, до речі, дуже смачне. Також додалися не тільки готові страви, наприклад, як пюре, сосиски, але ще й можна купувати звичайний сок, воду та кексики, які не тільки готують, але ще й можна привозити. Щодня меню змінюється. Розробляють його кухарі, затверджує директор школи. Середня ціна обіду – 15 гривень. Якщо, допустимо, взяти котлетку, картоплю, салатик, компот і хліб – це з пюрешкою 15 гривень. Розрахуватися в їдальні можна як готівкою, так і банківською карткою. Тут працює 2 термінали. Людмила Головчак викладає в початковій школі основи театрального мистецтва. Її дочка навчається в цій школі в 7 класі. Говорить, безготівковий розрахунок є зручним. Дитина помила ручки при вході в їдальню, зайшла і може в руках тримати просто карточку, якою розрахуватися за саме харчування. Тобто не треба брати в руки гроші, а просто виделочка і смачна, корисна, поживна їжа. На реалізацію проєкту витратили 300 тисяч гривень, з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Щомісяця батьки учнів здають по 160 гривень до громадського об'єднання «Золотий лелека». З цих грошей 200 тисяч гривень витратили на ремонт та закупівлю обладнання для їдальні. Вчителі, батьки готували дизайн їдальні, працювали з виробниками нашого обладнання, тому що обладнання італійське, а збирали його в місті Харкові. Вчителі наші замість відпустки робили дизайн, ми тут все різали, кромсили, рушили, і батьки допомагали. Поміняли ми кришки столів, із старих парт були обладнані були сідальні, зробили барні стойки для старшокласників. Тобто школа потужна, школа 1200 місць. Навчальних, плюс коледж, плюс вчителі, а їдальня тільки до 200, то нам дуже тісно, звичайно. Ми робили таким чином, щоб кожен куточок був корисний. Ну і так переробили, начебто непогано. Перші четверті класи харчуються за рахунок держави, безкоштовно. Якщо дитина хоче до додаткового, вона приходить, себе обирає і через карту юніора розраховується на касі. П'яті, одинадцяті класи харчуються за вибором. Нагадаємо, систему шведського столу Миколаївській академії дитячої творчості впровадили 1 вересня поточного року. Протягом місяця розробляли меню. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.